черпано и лимит набрав. В цьому році, як ніколи, дуже сильно йде мойва. Ліміт у нас 10 паундів на чоловіка. Lucky day? Lucky day? Yeah. Йде зважування риби, щоб не перебрати. Thank you.
22 паунди. Хватить? Хватить. Ну все, підеш ще дещо, пане, ще засніму тебе? Не. Чого? Холодно і мокро. Десь Естонія. Можна ловити 10 балів.